Всім привіт, з вами Ігор, і ви, мабуть, вже зацікавилися з картинки відео, що ж це за безкоштовна енергія, якої море навколо нас, і ми про неї нічого не знаємо і не використовуємо. Так, все правильно, все, що на картинці написано, це все правда, і зараз я все поясню. Дійсно, навколо нас море енергії, яку люди чомусь не використовують. Я дуже цьому дивуюся, тим більше, що зараз йде така нелегка зима і тільки торочать про це все, що ой-ой-ой, що ж буде, як ми будемо зимою грітися, чи ми всі замерзнемо, чи ні. Навколо нас море цієї енергії. Тобто проблеми цієї нема. Це якась роздута проблема, така надумана. Насправді ніякої проблеми немає. Що я маю на увазі? По-перше, моя хата майже повністю забезпечується енергією, тією енергією, що в мене є на моєму участку. От як ви спитаєте, як таке можливо? Дуже просто. Я взагалі, мені ця ідея здається дивною, неправильною, зовсім нераціональною, нерозумною, коли енергія транспортується по якимось мережах, газопроводах, привозяться оті дрови. Енергія є на кожній ділянці, якщо ви живете на своїй ділянці, у вас на вашій ділянці от енергії, але ви просто її не використовуєте. Я зараз розповім, про що я зараз говорю. Наприклад, перша – це тепло землі. Тепловий насос мій саморобний, дешевий, простіший, найпростіший, мабуть, на Ютубі тепловий насос причудово перекачує цю теплову енергію з землі в мій будинок. В землі у мене, наприклад, в скважині, це центральна Україна, завжди плюс 11. Я вже не один рік користуюсь тепловим насосом, температура в скважині не падає. Скільки б я її не викачував, ту воду з скважини, вона завжди плюс 11 на глибині 8 метрів. Літом, взимку, осінню, весною. Для теплового насоса це взагалі чудові умови. Краще й не придумати. Тому якщо у вас є вода, тепловий насос, вода, це ідеальний варіант. Дві скважини, з однієї беремо, в другу зливаємо. У мене все це на каналі є, як це зробити. Все там дуже подробно, ретельно викладено, там дуже багато контенту. По всьому я проходжусь, як там по полочкам. Заходьте в опис під відео, там всі плейлисти, або в кінці відео будуть теж такі квадратики. Якщо не виходить у вас зробити тепловий насос водяний, так, я розумію, десь нема води, десь вона дуже глибоко і нераціонально робить ці скважини. Взагалі-то можна обійтись навіть однією скважиною. Зливати воду, я вважаю, завжди знайдеться куди. Під дерево, десь під кущ, під це. І ніякого горбака лядяного не буде, сразу я вам кажу. У мене теж про це вже питання піднімалось на каналі, так що дивіться, там все я показую. Можна закопати трубу, якщо нема води, поліетилену, це ґрунтовий контур, такий, це важко. Можна поставити повітряний тепловий насос. Я раджу загалом повітряні теплові насоси замість кондиціонерів. Кондиціонер це таке воно, знаєте, це самий дешевий, самий простий варіант, але не самий кращий, так би мовити. Але якщо у вас і нема грошей і все, то можна навіть кондиціонером, дуже непогано. Це теж тепловий насос, хоч і такий, так би мовити, така пародія на тепловий насос. Він не дуже пристосований для цього, для опалення, але до 0 градусів, тим більше, що в нас в Україні зараз зими десь середня температура по зимку десь біля 0 градусів, то повітряний тепловий насос, навіть кондиціонер буде непогано справлятися. Там інколи можна буде підтопити чимось другим. Так що тепло землі, яке є у нас на участках, на наших ділянках, під нашими хатами, яке там уже законсервовано, накопичено за сотні тисяч років, там воно є і його можна використовувати на опалення свого будинку легко. Навіть не можна, я скажу, треба, просто треба. Дивлячись на цю ситуацію з газом, з цінами на дрова, просто треба це використовувати. Це дармова енергія, яка є в землі. Далі. Яка ще енергія в нас є на участку, яку не треба транспортувати, возити і сонячна енергія. Сонячної енергії мені з моєю
сонячну електростанцію на 8 кВт без інвертора і АКБ. Це дешева сонячна електростанція. Це самі панелі і простенький релейний контролер. Можете подивитися теж там на каналі. Його навіть школяр той релейний контролер збере. І можна включати електроплитку, обігрівачі, гріти воду, бойлер постійним струмом 220. Я там пояснюю все, як є, як зробити. Все це є у мене на каналі. І сонячний колектор, що в мене є, повітряний 6 метрів квадратних. Він у мене на фронтоні стоїть, він тільки гріє повітря. Оцієї сонячної енергії, завдяки оцій 8 кВт сонячної електростанції і колектору, мені вистачає від березня, навіть уже від початку березня, аж до листопада. Самої сонячної енергії. Мені навіть тепловий насос не треба вмикати. Мені достатньо самої сонячної енергії. Взлітку, це 3 літніх місяця, в мене взагалі зайва енергія. Колектор я виключаю і користуюся, от як зараз, тільки самою сонячною електростанцією. Там в мене зараз млинці жаряться, вода гріється, інколи включаю на підтоплення, так літом, бо буває дощі, там все таке, я не економлю, бо енергії вистачає. Дуже багато енергії. З вересня я вже почну використовувати повністю всю потужність своєї сонячної електростанції, до того ж включу сонячний колектор. Не використовую я десь, я ж кажу, 3 оцих місяця повністю свою сонячну енергію, яка в мене є на моєму участку. Коли сонця немає, я просто йду і вмикаю тепловий насос. І все дуже просто, розумієте? Є сонце, користуємось сонячною енергією, я ж кажу, з березня по листопад, як показує мій досвід, її вистачає на все вистачає. Коли її немає, це зимні 3 місяці, може трошки більше, 3,5 до 4 місяців, то для цього є тепловий насос, який, йому не треба сонце, йому не треба вітер. Ще в мене є вітряк, я на вітряк вам не раджу надіятись. Це вже якщо у вас втеплений будинок, це, до речі, найперше, що треба зробити. Всі заходи по енергоефективності, енергозбереженню в хаті ви зробили. Тоді ви робите тепловий насос, це я раджу найпершу альтернативу для опалення, ГВС і все. Саме краще. Потім сонячна енергія, якщо у вас оце вже все є, тоді можете сидіть і мріяти про вітряк. Якщо він вам дійсно потрібен. Можна обійтися аж легко і без нього. Я вам це гарантую оцією альтернативою. Так що, от бачите, сонячна енергія, яка в нас є на наших участках, яку треба транспортувати, і тепло землі. Цієї енергії вистачить загалом. Хтось може зараз скаже, а чим же в тебе живиться тепловий насос, якщо, наприклад, взимку немає сонця? Так, я його включаю в мережу. Мій тепловий насос працює від мережі 220, але мій тепловий насос тягне 850 Вт, 0,8 кВт. Друзі, яка це енергія? Це загалом нічого. У мене взимку тепловий насос натягує за місяць десь на 300 гривень електроенергії. І це він працює по 10-12 годин на добу. 10-12 годин. Плюс там в мене, звісно, там ще сонце допомагає. Грудень, січень це дуже мало сонця. То там загалом тепловий насос бере на себе все опалення і ГВС, він все бере на себе. Хоча навіть зимнього сонця мені вистачає на бойлер з мого сонячної електростанції без інвертора ЕКБ, це 8 кВт, плюс ще колектор допомагає. Взагалі мені навіть взимку, коли є сонячні дні, отакі, що чисте небо, мені не важливо, яка температура на вулиці. Взимку -5, -10, -20, мені аби тільки було сонце. Якщо сонце є, все, у мене в цей день буде тепло в хаті, нагріта вода, все топиться, все працює. У мене теж є про це відео, заходьте, дивіться, я все це знімав, реєстрував, показував температури, в мене все це зафіксовано, я нічого не видумую. Навіть в сонячні дні взимку, я ж кажу, мені не важливо, яка на дворі температура. Головне, щоб було сонце і сонячна енергія, вже її вистачає отак на все, навіть взимку в будь-який день. В будь-який день зимовий. Якщо вже сонця нема, то, звісно, я вже ж кажу, включаю тепловий насос.
Ну от і все. Так що ніякої проблеми немає. Робіть теплові насоси, складайте. Це все дуже просто. У мене все на каналі поступово є серія відео, як це все зробити. Там все дуже просто, недорого це. До зими ви ще встигнете і будете використовувати свою енергію. Не треба нічого транспортувати, привозити той газ. Електроенергії трохи будете використовувати так, мережевої. Ну це там зовсім не критично. Зовсім не критично. Це не те, що повключати обігрівачі, бо не буде газу і дров. Ні, це зовсім не те. О, так що от я вам і пояснив, да? Енергія є у нас на наших ділянках. І отак, от її просто море цієї енергії. Люди просто вони не навчені використовувати цю енергію. Треба деякі прилади, які трансформують, там, переробляють цю енергію на ту, що нам треба. Електричну або теплову і все. І все. І ми повністю забезпечені наші будинки. Навіть в квартирах. Ну, в квартирах трохи важче, звісно, це все зробити, але навіть в квартирі можна поставити повітряний тепловий насос або кондиціонер і дуже-дуже непогано економити. Ну все, якщо є питання, заходьте, дивіться, пишіть, все. Всім до побачення, до слідуючих відео.